Мої вітання всім. З вами Тетяна Кравцова, представник українського бренду в Україні і Європі компанії Джерелі. Сьогодні я до вас із упаковочкою посилочки. Ось такої. Це посилка з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський для клієнтів мого продуктового блогу в Телеграм. Тому бути клієнтам мого продуктового блогу в Телеграм дуже вигідно. Привіт, Галі. Дякую за приєднання до ефіру. Вигідно, бо всі учасники продуктового блогу, якщо бажають економити на доставці, бажають отримувати замовлення, формувати замовлення спільні на Білгород-Дністровське біленьке, вони отримують безкоштовну доставку. Посилання на свій продуктовий блог я залишу в коментарях до опису цього прямого ефіру. Ми його збережемо на моєму профілі, і ви можете приєднатися. До речі, у своєму блозі в Telegram не просто картинки там і описи продукції, я ділюсь своїми враженнями від продукції, якою я користуюсь вже впродовж тривалого часу, продукції українських виробників, відеоогляди, тому у нас цікаво, приєднуйтеся. Перше, що хочу показати, це те, що я отримала ось такий класний подарунок від компанії. Це брендовану термосумку. Ось така брендована термосумка. Вона у нас буде доступна до продажу. Вона вже доступна до продажу. Ціна її така гарненька, 600 чимось гривень. Мала змогу отримати подаруночок. Ось така гарна термосумка. З Джерелією круто працювати і круто заробляти. Тому приєднуйтеся до нас. Ми маємо виробників, більше 70 виробників, саме українських виробників. Виробництва розташовані більше ніж у 350 містах України. І в нашому каталозі, більше 500 найменувань продукції. Це і дієтичні добавки, це побутова хімія, це декоративна косметика, аромати, догляд за волоссям, догляд за обличчям. І, до речі, вся продукція є унікальною, аналогів її на ринку України немає. Маємо сертифікати EcoCert і всі дієтичні добавки, побутова хімія, все це схвалено Міністерством охорони здоров'я. Воно є безпечно, як для дорослих, так і для діток. Тому ми круті. Український виробник заслуговує на те, щоб про нього знали, дізнавалися і популяризували. Що ж я отримала в цьому спільному замовленні? В замовленні є гелі для прання. Ось такі ми маємо. Це універсальний гель, концентрат для кольорових і білих речей, підходить для ручного і автоматичного прання. Я таким гелем користуюсь на постійній основі. Він безпечний для маленьких діток, новонароджених, без, абсолютно без запаху. Абсолютно мене це влаштовує, тому що запахів моя родина всіх оцих агресивних не переносить. І ми користуємося цим. Продукція безфосфатна. Тому, у кого в сім'ї є алергіки, маленькі діти, я рекомендую абсолютно. Це рідкий засіб для прання, для білої білизни. Ось такий. Тут є такий трошки легенький аромат. Легенький-легенький. Це ось такий. Для білих. Взагалі, класно використовувати, якщо для білих речей, то брати трішки цього, і трішки цього можна навіть замочувати, тоді результат буде більш класним. І зараз покажу вам ось цей засіб, як він виглядає. Це більш концентрований, більш густіший. Ось такий. Цього стаканчика вистачає одного такого мірного стаканчика на одне прання. Є ще кондиціонери для прання. Є засіб для прання ось з таких для кольорових і для чорних темних речей. Це все літрова тара. Так, з
замовлені у мене тут. Ось такий засіб, це медікрем наш. Я вже неодноразово його, не знаю, можливо, вже показувала. І знову він є в замовленні. Це дуже класний протизапальний крем з цинком, з оксидом цинку. Тут велика концентрація цинку. Це така швидка допомога, він має бути у вашій аптечці 100%. У мене вдома він знаходиться на постійній основі, тому що всі члени родини з різних причин, з різними своїми проблемами користуються цим кремом. Від нуля, від народження дитини, коли тільки цей пелюшковий дерматит, ним можна користуватися. Аналогів в аптеці ви не знайдете. Всі ось ці креми, які мають в своєму складі цинк, судокреми там і так далі, вони і близько так не працюють, як працює наш медікрем. Я це можу сказати з 100% гарантією, тому що є маленька дитина в родині, ми пройшли через цей пелюшковий дерматит, і ну, я просто маю з чим порівняти, тому говорю це з впевненістю. Далі, якщо це опрілості там різні на тілі, працює дуже гарно. Якщо є дома лежачі люди, наприклад, є пролежні, теж працює. Починається літо, укуси комах, там різних комарів, зуд оцей і так далі. Все це помастили, і зуд знімається, оці ранки, розчісування і так далі. Це ну просто знахідка, це неймовірний такий засіб. До речі, у кого ще є дерматитні ранки, таке буває, знаєте, на голові дерматитні ранки, там якесь акне на обличчі, таке гнойне, запечене, теж помастили. Все це, ну, не за один раз, звичайно, на постійній основі обробляєте декілька днів, воно все зникає. Гарантовано можу дати гарантію за результат по використанню ось цього медікрема, тому що в моїй родині користуються ним на постійній основі. Так, ми тут у мене замовили пробників на аромати, пробнички ось такі парфумів. Ми маємо парфумовані води з великою концентрацією ефірних масел, 20% і більше. Такими від українського виробника можна підібрати аромат, можна замовити пробнички. Ми маємо 10 жіночих парфумованих вод, 5 чоловічих. Очікуємо неймовірні дві новинки парфумованих вод. Це Вільна, я рекламувала на своєму профілі, і Леля. Вільна має аромат вишні. Хто полюбляє вишню, то от саме Вільна буде з ароматом вишні. Можна замовити, ну, визначитися, да, який аромат вас цікавить, з якими нотками. Написати, я підберу вам аромат, надам опис детальний і замовити пробнички, а потім уже за пробниками можна замовити парфум. Як правильно обирати парфум, як правильно користуватися пробниками, як тестувати парфум і так далі. Все це я в особистих вам повідомленнях, в особистому спілкуванні поясню і розкажу, тому що пройшла два марафони по аромастилістиці і маю сертифікати, два сертифікати по проходженню марафону аромастиліст. І є у нас парфумовані води, звичайно, по ціні дорожчі. Є у нас туалетні води. Є туалетні води, вони трохи дешевші, але теж дуже мають такий, ну, стійкість непогану, до 5 годин. Якщо вас цікавлять, наприклад, парфумовані води, взагалі цікавить продукція, ви, звичайно, можете зробити замовлення у мене без проблем. Але я кожному своєму клієнту пропоную економити і оформлювати карту клієнта. Оформлюється вона дуже легко. Ви надаєте своє прізвище, ім'я, номер телефону, електронна пошта. Все. Ви отримуєте 50 гривень на перше замовлення. Ви отримуєте знижечку досить гарну, в залежності від суми свого замовлення. І ще вам буде повертатися кешбек. 5% на кожне ваше замовлення, у ваш кабінет особистий. Замовлення для клієнтів на початку допомагаю оформлювати. Якщо є труднощі з оформленням, то кожному своєму клієнту, ну, таку допомогу я роблю з вашого кабінету, оформлю вам замовлення, ви мені пишете. З картою клієнта дуже вигідно купувати, вигідно економити і користуватися продукцією від українських виробників.
Я не готова говорити про те, що вам сьогодні на полицях різних супермаркетів ви знайдете настільки якісну і гіпоалергенну продукцію, якою є продукція ну, нашої компанії. Чи готові супермаркети надати сьогодні сертифікати якості на кожен свій продукт? Я знаю, що ну, моя родина прийшла через те, що купувалася купа різних кремів для обличчя, причому дорогих, недешевих кремів, і все це викликало алергію, все це викидалося на смітник потім. І в чому економія? Да ні в чому економія. А тут я знаю, що я купила баночку з кремом, вона дала результат, я зекономила, продукція спрацювала так, як мені того потрібно моєму обличчю, наприклад, там, чи моєму волосю, якщо це шампунь. І так само клієнти повертаються задоволені, зробивши раз замовлення, пишуть дуже гарні відгуки і повертаються знову і знову. І ще в замовленні дуже-дуже багато. Зараз буду доставати. Це спреї від комарів. Дуже велике замовлення на спреї від комарів було. Так, достаю всі. Так, все, порожня коробка. Ось їх аж 10 штук. Аж 10 штук, 10 спреїв. Значить, наші спреї від комарів. Вони йдуть від комарів, від мошок і від кліщів. Ними можна користуватися дітям від 5 років. Але знаю, що наші партнери, наші консультанти мають діток молодше і користуються дуже-дуже гарно, вони є безпечними для дітей. Ці спреї, вони на водній основі. Спирту в них немає, тому вони не подразнюють шкіру. Ви можете обробляти ним також одяг, щоб комарі не сідали. На одязі плям цей спрей не залишає. Підходить для чутливої шкіри і законсервований зеленим консервантом. Тобто він є абсолютно безпечним. Спрея на даний момент, на сьогодні, на складі немає, тому що закінчилися складові для виробництва. І ми очікуємо поставку десь через 2 тижні. Ціна буде на нього 189 гривень за каталогом. Але знову ж таки, він вартий уваги, він дуже економний. У мене, наприклад, ось така пляшечка є ще з минулого року, я її ще не використала всю, причому вся родина літком користувалися, дуже економний. І знову ж таки, я рекомендую оформлювати карту клієнта і економити. На кожному продукті ви можете економити. Люди чомусь бояться оформлювати карту клієнта, я не можу зрозуміти чому. Ніяких паспортних даних ви не надаєте абсолютно. Сьогодні кожен з нас, кожен українець знаходиться ну, в складних фінансових таких умовах. І якщо нам, у нас є можливість економити, я кожному клієнту пояснюю, що у вас є можливість купити цей продукт дешевше. Тому беріть до уваги такі моменти. Це те, що я отримала сьогодні на спільне замовлення. Повторюся, з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський. Безкоштовну доставку на Білгород-Дністровський і біленьке я роблю тільки для своїх клієнтів. З продуктового блогу в Телеграм. Хто в Біленьке, Білгород-Дністровський, не в продуктовому блозі, просто за мною слідкує на Фейсбук, але хоче приєднатися до спільного замовлення, тоді ви оплачуєте за доставку плюс 30 гривень додатково. Тому приєднуйтеся, посилання завжди є на моєму профілі. Сьогодні я в своїй групі на Фейсбуці також рекламувала, показувала ось такий кремчик. Ось такий крем, це крем з олією таману, крем для ніг, я його хочу ще раз показати вам сьогодні, тому що для літнього періоду досить актуально, бо наші ніжки потребують догляду не якого-небудь, а щоб вони виглядали гарненько. Ось така жовта консистенція цього крему. Його унікальність в тому, що він дійсно загоює тріщини, знімає біль. Олія таману. Вона діє загоювально, а в складі є сечовина, яка обезболює, знімає біль, якщо у вас тріщини болючі. І унікальність цього крему також в тому,
що його можна використовувати не тільки на ногах, да, п'ятки приводити в порядок свої, а й на руках. Дуже часто, особливо у чоловіків можна побачити тріщини на пушках пальців. Ну, хтось працює біля машини, хтось біля трактора і так далі. То цей крем просто знахідка, його лікувальні властивості просто неймовірні. Це класна штучка, вона має бути у вас вдома, рекомендую його мати. Для ніг дуже класно використовувати, якщо зробити ваночки, розпарити, обробити все, як треба, потім намастити, одягнути шкарпетки і лягти спати. І так зробити декілька днів, і ваші п'ятки будуть ідеальні. Тому ось такий крем візьміть до уваги. У мене можна не тільки замовити продукцію, я вже сказала, можна оформити карту клієнта. І, звичайно, запрошую до співпраці. Можна займатися прямими продажами, коли ви заробляєте на різниці. Можна займатися дропшипінгом. Ми відправляємо продукцію зі складу відразу на клієнта. Тобто ми не займаємося упаковкою. У мене немає вдома складу продукції, я нічого не закупаю абсолютно. Якщо хтось до мене звертається... Дякую, Галь, за зворотній зв'язок. Якщо хтось звертається до мене, там, от я там у вас бачила, хотіла б купити. Є у вас вдома? Ні, у мене вдома немає. Я вдома складу продукції немає, я маю вдома тільки те, чим користуюсь я особисто. Все, всю продукцію я відправляю, оформлюю замовлення, відразу зі складу компанія упакувала, все ось в коробку. І ось так упаковане в коробці, воно поїхало відразу до клієнта додому. На Нову пошту чи Укрпошту, неважно, де клієнт живе, в Білгород-Дністровському, в Одесі, в Києві, в Харкові і так далі. Посилка поїхала за відповідною адресою. Такий вид співпраці називається дропшипінг. І, звичайно, можна будувати бізнес, будувати свою команду і отримувати заробіток уже із товарообігу всієї команди. Тому, хто має підприємницьке мислення, хто бачить перспективу сьогодні в мережевому бізнесі, а перспектива в мережевому дуже велика, тому що з тими подіями, які у нас відбуваються сьогодні в країні, ми бачимо, що багато підприємств закривається, і ну, не будемо говорити, наскільки прикро все сьогодні. То мережеві компанії, саме українська наша компанія, ну, вони тримаються, мережеві компанії тримаються, працюють і дають можливість заробляти як українцям, так і ті, що в Україні, так тим, що виїхали за кордон. І ми на сьогодні, наша українська компанія «Джерелія», вона є міжнародною, ми працюємо не тільки в Україні, ми співпрацюємо з 20 країнами Європи. Можете собі уявити, в 20 країнах Європи українці, які знаходяться там, і європейці самі, вони можуть співпрацювати з нами і заробляти, мати основний дохід або додатковий. І ці 20 країн Європи, вони мають пільгову доставку всього 5 євро 200 гривень. Тобто бізнес ми будуємо на сьогодні не тільки в Україні, ми будуємо міжнародний бізнес і сподіваємося, що 20 країн – це не межа, що ми будемо розширювати свої горизонти далі. Тому хто цікавиться співпрацею? Я маю свою команду, дівчат, які займаються хто продажами, хто будує свою структуру, маю особистий супровід, навчання, запускаю новачків, дуже легкий старт в компанії, коли ви, не маючи своєї ще команди, вже можете отримати на старті невеликі гроші, але все-таки 1000 гривень премії за 3 тижні можна заробити. Ніхто не говорить про мільйони і десятки тисяч, що ви будете заробляти з перших днів. Ні. Мережевий бізнес – це бізнес на перспективу, це бізнес на майбутнє. Але розпочинати з чогось потрібно. І хто ще приглядається, спостерігає і думає, от приєднатися чи не приєднатися, а може це якась там ерунда, і все це лохотрон і так далі. Ні, не лохотрон. І продукція гарна, і заробіток непоганий. Можна, звичайно, щоб він був основним, але у мене він на сьогоднішній день, це є додатковий заробіток, оскільки я маю основну роботу. І багато часу приділяти мережовому бізнесу на сьогодні я не маю такої змоги. За можливості, ну, працюю. Ну, якщо є питання, задавайте, дам відповіді. Продукції у нас багато, багато цікавої, показати всю за один ефір неможливо,
але буду намагатися, зараз йдемо в відпустку, буду намагатися виходити в ефір частіше і більше показувати вам нашої продукції, знайомити. Дякую всім, хто приєднався до ефіру, хто коментує мої публікації, хто дає зворотній зв'язок на них. Приєднуйтеся до моєї групи на Фейсбуці. Акерман, український бренд «Джерелія» називається. І посилання тут буде в описі до прямого ефіру, буде посилання на мій продуктовий блог Telegram. Хто бажає, не соромтеся, приєднуйтеся або напишіть, я вас сама приєднаю, напишіть мені в особисті. Всім гарного, тихого вечора і сподіваюся, що з цього ефіру у нас з'являться ще нові поціновувачі нашої продукції, нові клієнти або навіть і партнери. До нових зустрічей, з вами була старший менеджер компанії «Джерелія» Тетяна Кравцова. Всім тихого вечора!